Раз, два, три, пять. Пішли хвильки з протяженням. Мужик назад, дівчинка вперед. Коннекшн. І скрутка вниз. Скрутка хвилькою піднімається. Ви. Так, трошки дівчинку на себе ложимо. Обов'язково коннекшн тут. Так? Тобто мужчина там, дівчинка там, звідти. Коннекшн обов'язково. Ми спеціально мужчину сюди положили, щоб задіювати зараз таз. І він легенький, і пульс таз. Дівчинка йде від грудного відділу вниз. Мужчина рівний. Піднімаємо. Перший видах, окей? Okay? З другої сторони покажемо інший видах. Yes. Що, ще разок. Висіпо. Раз, два, три, п'ять. Поїхали. Вийдемо. І... Ні, вже теж. Все. І медленно. Хоп. Скрутка. В сторону. Хвилька. Connection. Окей? Okay? Connection. Yes. Дуже важлива позиція. Дівчинка імпульс. Мужчина. Ми рівні. Мали простір. Дівчинка, що впала. Хоп. Блок. І возвраточка легенько. О, дівчинка все поняла? Yes. Це воно. Добре? Дякую.